Добрий день. Сьогодні ми з вами поговоримо про ті зміни і ті тенденції, які відбуваються в сучасній музичній культури, адже великі зміни відбуваються і в суспільстві світовому, тому ясно, що ці всі зміни дуже сильно впливають на сучасну музичну культуру. Зрозуміло, що сучасна музична культура, тріумфальний поступ якої розпочинається з другої половини 20 століття і продовжується до сьогодення. До сьогодення являє собою новий і всеохоплюючий духовний простір, що вимагає переосмислення багатьох художньо мистецьких соціально-культурних феноменів. В протистоянні старого й нового встановлені часто діаметрально протилежних ціннісних парадигм відбуваються зміни і в ієрархії цінностей, створюється нова філософська, а відповідно і музична картина світу. Починаючи з другої половини ХХ століття. В світі активно зростає роль науки техніки, а з часом починає формуватися сучасне постіндустріальне суспільство, завдячуючи інформаційним технологіям, які потужно набирають свій поступ саме в сучасний період, відбувається омасовизація мистецтва. Пріоритаризуються масова музична культура, масова слухацька аудиторія, змінюються способи передачі і транслювання музики. Дуже вдало про цей період сказав відомий іспанський філософ і культуролог Хосе Ортега і Гасет. Зокрема, він стверджував, що маса вирішила вийти на авансену, зайняти місця і отримати задоволення і блага раніше адресовані небагатьом. Рішучість маси взяли на себе функції меншини, стає стрижнем нашого часу. Отже, провідні тенденції розвитку суспільства визначають сьогодні розвиток культури, як загалом, так і музичної. Зокрема, такі явища, як глобалізація, технізація, інформатизація, інтернетизація, не лише посприяли. У масовизації культури, але й возвеличили масову, масову культуру до рівня домінуючої. Питання вивчення масової культури і особливості, тенденції, і функціонування останнім часом все більше набувають не тільки практичних, але і наукового інтересу. Масова культура одна із найбільш потужних форм функціонування. Сучасної музичної культури, це специфічний спосіб освоєння дійсності і адаптації до неї. Виникнувши в руслі побутових жанрів прикладного призначення, масові жанри трансформуються в універсальний феномен, який по-різному проявляється в різних країнах в залежності від культурних традицій, соціальної структури і панівної форми е суспільних відношень. Різноманітні види форми і жанри музичної культури. Як існуючі, так і абсолютно нові, щоденно отримують у своє розпорядження нові технічні та технологічні можливості, які дозволяють музиці легко впливати на реальні і віртуальні, долати вірніше, реальні і віртуальні кордони, що, в свою чергу, є однією із характерних рис глобалізації сучасного культурного простору. Глобалізація призвела до корінних змін в системі взаємовідносин між народною елітарною і масовою культурою. Вона знизила статус не тільки перших двох, але і культури як такої, яка сьогодні сприймається аж ніяк не як кінцева мета людського роду. Появою засобів масової комунікації та інтернету музичні твори отримали можливість знаходити свого слухача, глядача, причому одночасно і у найкоротші проміжки часу. Сучасна музична індустрія підпорядковується всім законом будь-якої іншої великої індустрії. В ній зайняті автори. Виконавці, продюсери, виробники як музичної продукції, так і технічних засобів, організатори концертів, шоу, продюсери, постановники, фінансисти, теоретики і критики музичного мистецтва, журналісти, провідні ведучі музичних радіо і телепрограм, посередники та багато інших. Музична індустрія не тільки орієнтується на попит, а й форму викладу. З необхідністю забезпечення розвитку самої індустрії і отримання масового прибутку. Музична індустрія, як і індустрія розваг, економісти розглядають як одну із найперспективніших галузей сучасної економіки. Люди бажають розваг по безлічі причин. Однією з такою є, щоб уникнути стресів сучасного життя, знайти нові образи, кумірів для наслідування, віри. Взагалі, ми, напевно, зараз спостерігаємо таке явище, як віртуальне спілкування, віртуальна комунікація. Зараз дійсно і діти, особливо тінейджери, і й дорослі, бояться вийти із свого якогось комфортного стану, і тому в основному. В основному іде спілкування через інтернет, і ми знаємо всі через наші різні гаджети. Сьогодні музична культура і індустрія шукає нові ринки збуту. Один із найбільш перспективних це мобільна телефонія. Вона стає все більш популярною і модною, особливо серед тінейджерів. Молоді люди віком від 11 до 20 років готові витрачати багато грошей, щоб якось виділитися, в тому числі пере. Орієнтувати свій мобільний телефон. Отож, Найважливішим стимулятором новітніх тенденцій у сфері масової музичної культури виступають революційний стрибок у розвитку технічних засобів, поширення продуктів музичної культури, тотальна комерціалізація та глобалізація сфери масової музичної культури і агресивний характер засобів масової комунікації, глобалізаційні процеси і як наслідок можна як наслідок появи інтернету. Дозволить людям долучитися до музики, яку раніше вони ніколи не змогли б почути. Відкриття так званої нової музики породжує попит аудиторії і на музичні концерти нових виконавців, і на записані фонограми, і інші пов'язані з новими музичними течіями продукти. Загальне зниження продажів компакт-дисків може бути приписано до. Невдалих або помилкових маркетингових стратегій, а також до постійного збільшення комерціалізації ЗМІ це в першу чергу радіо і музичного телебачення. Боротьба за рейтинги і рекламні бюджети призводить до того, що комерційні радіостанції і студії звукозаписів орієнтують свою програму на більш широку аудиторію. Музичні новинки, в тому числі і нові музичні течії, найчастіше. Не знаходять свого споживача, це замкнуте коло змушує шукати музику і поширюватися в іншому, в першу чергу віртуальному просторі. Таким чином, споживач музики, слухач стає творцем, виробником і разом з тим розповсюджувачем і продавцем. Якщо раніше радіотрансляція формувала музичні смаки глядачів і слухачів, то зараз ця тенденція перемістилася в інтернет. Звукозаписуючі компанії відкривають нові таланти не на традиційних конкурсах пісні, а в середовищі інтернет, створюючи для цього спеціальні спільноти, які є своєрідними платформами майстерності молодих авторів. Причому саме слухач, як майбутній споживач, залучається в творчий процес створення зірок. Ну, це ви знаєте такі приклади, як голосування в інтернеті або за смс. Яскравим прикладом в цьому відношенні є музичний конкурс Євробачення. Слід відмітити, що сучасна музична культура носить плюралістичний характер як у зовнішніх проявах, так і у внутрішніх складових. Вказана тенденція насамперед спостерігається у взаємодії таких історично обумовлених форм, як академічне та масове мистецтво. Відповідні процеси художнього синтезу, особливо поширення, набули в кінці 20-го, і початку 21-го століть, формуючи новий музичний напрямок, так званий красич, класичний кросовер. Даний феномен належить до сфери музичної творчості, що прийнято називати серединною культурою. Стиль класичний кросовер найчастіше визначають як своєрідний синтез, гармонійне поєднання елементів класичної та поп, рок, джаз, електронної музики. Термін «кросовер» у перекладі з англійської буквально означає перетин, перехід, порубіжне або перехідне явище від широкого використання у різноманітних сферах людської діяльності, зокрема літературі, мистецтві, електроніці, спорті. Позначаючи явище, що поєднують різноманітні, найчастіше, на перший погляд, несумісні поняття і предмети. Музика це шлях. Вона не може зупинятися або рухатися протореними стежками. Інакше вона перестає бути музикою, перетворюється на рух мертвої звукової матерії. Музика це шлях в невідоме. Шлях. Поза шляхом або позашляхова музика. Кросовер це перетин шляхів, міст між жанрами, шлях поза шляхом, жанр поза жанром. Гнучко й гармонійно поєднуючи музичні стилі і жанри, класичний кросовер завойовує все більшу популярність у світі. Класичний кросовер входить у список номінацій музичної премії Гремі, яка щоріч щорічно присуджується Національною академією звукозапису США. Елементи академічного вислову у поєднанні з підвищеною театральністю забезпечують жанру комерційний успіх серед широкої вікової категорії, яка значно розширює число прихильників виключно академічної музики. Завдяки цьому здійснюється одна із найщасливіших функцій класичного кросовера популяризація академічної музики. Тому і не дивно, що Амплітуда вікової аудиторії коливається від 12 до 60 плюс років. Музика. Виникнення і шалений успіх музичного кросовера пов'язують з багатьма причинами. Це є проблеми, що накопичилися як і в академічному мистецтві, так і популярному. Бажання музикантів репрезентувати нове мистецтво масам, невичерпність музичної класики, бажання музикантів, які працюють в інших стилях, привнести у виконуваними музику, красу мелодії і глибину змісту. Це не останнє місце займає і фінансове питання. Знаковою подією для. Світової презентації музичного кросовера став футбольний матч та арія Несондорма відомого італійського композитора Джакомо Почині, яка була проспівана трьома відомими світовими тенорами: це Пласідо Дамінго, Хосе Карерас і Лучано Паворотті. Цей спільний концерт був записаний у знаменитих Термах каракали в Римі. Виступ транслювався телебаченням по всій кулі і мав приголомшений успіх. Проіснувавши 15 років, проект став найприбутковішим в історії академічної музики. Ми можемо згадати ще такий проект, який вже зробив Лучано Поворотті. Він називався Паваротті і друзі. Ще можемо згадати такий дуже відомий виступ. Як е, виступ на відкритті Олімпійських ігор 1992 року у Барселоні, де е, разом з Монсерат Кабаліє співає лідер групи Квін Фредді Меркюрі. Він спеціально для цього відкриття написав пісню Барселона. І якраз ця пісня продемонструвала органічне взаємопроникнення і абсолютно рівних манер співу. Це поп-музики і разом з тим високоакадемічного виступу. В українській музичній культурі теж є такі приклади музичного кросоверу. І, зокрема, ми можемо назвати таких музикантів, як Володимир Гришко. Це дуже відомий наш знаменитий тенор, от, який має понад, 200, понад 30 дисків. І в нього дописані дуети і злучано повороті, «Монсеррат Кабалє», і Демісом Русасом, і Рікія Повері, і Емічі Форове, саме цікаве, що Володимир Гришко цей стиль підтримує і дуже часто виступає на сцені, якраз як естрадний співак або з естрадними виконавцями. Один з музичних наших колективів, який розпочав. От Свою працю саме в стилі класичного кросовера став академічний камерний хор Хрещатик. 15 березня 2014 року, в приміщенні Київської малої опери, він представив на суд глядачів свій новий проєкт Шлягери звідусіль. Зі справжнім живим звуком, без жодних колонок і мікрофонів. В програмі прозвучали такі. Світові хіти, а саме е таких співаків, скажімо, відомих, як Фредді Меркрії, Френка Сінатери, Джо Де Майкла Джексона, Елтона Джона і нашого Святослава Вакарчука і світових музичних груп Абба і Бітлз. У стилі музичний е кросовер працює останніми роками і народна артистка України, знаменита оперна співачка Ольга. Чубарьова. Слід сказати, що такий дуже відомий її проект, як Леді Опера, не раз був показаний на сцені концертного залу Україна. Співачка успішно ламає стереотипи про нудну оперу і габаритних оперних дів. На сцені відбувається дійство, в якому гармонічно поєднуються академічний вокал, симфо, естрадний оркестр, сучасна музика, хорове виконавство, танцювальна хореографія, лазерне шоу, декорації, вишукані вбрання, діви, неймовірні спецефекти та мікс технічних, звукових і світових, світлових технологій. Ще треба відмітити такий момент, що Ольга Чубарєва дуже часто в свої проекти запрошує. Відомих тенорів світових. У жанрі інструментальної музики слід згадати такого відомого аргентинського композитора і виконавця як Астора Піццоло. Декілька днів тому назад весь світ. Святкував сторіччя від дня народження відомого композитора і відомого виконавця. Він створив новий вид танго, так зване ноеотанго. Митець одночасно був реформатором, який умів і не боявся руйнувати закостенілі форми, і був істинним художником. Він співвідносить у своїй творчості музичну традицію, яку же і сам відродив. До стилю музичного кросовера можна віднести сучасні інтерпретації Щедрика нашого відомого українського композитора Миколи Леонтовича. Українська народна пісня Щедрик завдяки генетично закладеному в ній оптимізму професійній обробці Миколи Леонтовича та високомистецькій інтерпретації Олександра Кошиця впродовж ХХ століття пройшла шлях до світового музичного бестселера. Завдяки англійському літературному тексту з опорою на образ новорічних дзвоників, твір став близьким і зрозумілим людям різних націй і народів. Наприклад, це було дуже приємно, коли в 2015 році, тобто на Новий рік, коли весь світ святкував. Початок 2016 року в Нью-Йорці на одній з головних вулиць П'ятого Веню звучало і було показано лазерне шоу на музику Миколи Леонтовича Щедрика. І було дуже приємно бачити, коли абсолютно весь світ стояв і заворожено слухав і дивився це шоу. Це було особливо приємно, тому що. Американці весь світ знає Щедрика Леонтовича як Carol of the Bells, тобто колядка дзвоників. Але ми всі знаємо, що це твір, який був написаним нашим геніальним композитором Миколою Леонтовичем. У 21 -му столітті музична культура безсумнівно буде розвиватися на рівні з комп'ютерною культурою і новими інтерактивними. Каналами масової комунікації. Сьогоднішній час і сьогоднішня ситуація, яка в світі пов'язана з коронавірусом, вона теж, якби нам, диктує свої форми спілкування з музичною культурою. Але не хотілося, щоб це ставало тенденцією. А хотілося, щоб це була така одноразова, якби, такий одноразовий момент, і щоб швидко це все закінчилося. Тому що, в принципі, уже цілий рік вся музична спільнота потерпає від цього, і вона не має зв'язку з своїм глядачем, тобто прямого зв'язку з своїм глядачем. На Заході і у нас. Закривається дуже багато музичних проєктів, відмовляються і не і ну, відмовляються від багатьох концертів, від багатьох музичних фестивалів, конкурсів проєктів. Вони всі переводяться в таку форму, як онлайн. З однієї сторони, це є і позитивний, і негативний момент. Негативний, тому що коли це тільки почалося, ясно, люди думали, що це не так буде довго, і вони ще не знайшли якісь форми свого вислову. З іншої сторони, коли це вже затягнулося, всі побачили, що вже рік пройшов, і другий рік тягнеться, і така форма буде продовжуватися, тобто форма онлайн, ясно, що всі музиканти перебудувалися, і вони по різному сприймають цей час. Одні говорять, що він починає більше займатися своїм голосом, він починає більше займатися, ну, вивчати якісь нові партії. Другі говорять, що особливо, скажімо, такі великі форми, як симфонічні оркестри, що така ситуація дала змогу записати дуже багато музики. І хоча немає глядача в залі. Але біля любого оркестра є дуже багато технічних різних працівників це і оператор, і звукооператор і так далі. І тому такі, ну, така відповідальність є дуже вибагливою, і тому треба, звичайно, дуже відповідально ставитися до того чи іншого виконання твору. Надіємося, що така ситуація скоро закінчиться, і все-таки музиканти зможуть. Кажуть, наживо спілкуватися як зі своїми глядачами, і точно так само глядач може наживо спілкуватися зі своїми музикантами.